Вірші Галини Кирпи. Мій ангел такий маленький. Мій ангел такий маленький, ну просто крихітка. Я навіть не бачу, чи він сидить на моєму плечі. Мій ангел такий легенький, ну просто пушинка. Я навіть не чую, як він сидить на моєму плечі. Мій ангел такий тихенький, ну просто тихіший трави. Я навіть не знаю, коли він спить, а коли прокидається. На моєму плечі. Коли до вас темної ночі. Коли до вас темної ночі прийде лев, ви не кажіть йому нічого про зоопарк. Нехай він не знає, що на світі є зоопарки. Нехай хоч один лев цього не знає. А потім цього не знатимуть його діти. А потім його онуки. Потім правнуки. І колись буде ціла лев'яча держава, де жоден лев не знатиме про зоопарк. Коли б тільки вижив той лев, що прийде до вас темної ночі. Читала Олександра Кравченко для довідка BISP.UA.